Ко дню медработника жители небольшого городка Дергачи под Харьковом получили отремонтированную больницу. Здание 19 века капитально не реставрировали ни разу. Теперь люди могут лечиться в своем городке, не выезжая в областной центр. Побывали на открытии и наши корреспонденты. Врачи и чиновники с интересом рассматривают новый аппарат УЗИ, который привезли в подарок Дергачевской больнице. Так как эластография на двух датчиках, на конверсном и на нем. Это зараз останнее слово. На этом аппарате врачи смогут обследовать до 10 тысяч человек в год. А это значит, жители Дергачей теперь смогут получать медицинскую помощь рядом с домом и не ехать в областной центр. Здание этой больницы не ремонтировалось с прошлого века. Больница 1897 года. Начала свою функциональную деятельность. Вот эти вот корпуса частично построены в позапрошлом веке, частично в 30-х годах. Были огромные проблемы с крышей, практически прогнившие перекрытия. За 8 месяцев отремонтировали 4 отделения. Пациентов при этом не отселяли. Финансировать ремонт местным властям помогала немецкая организация GAZ, которая с 2014 года оказывает Украине помощь в восстановлении социальной инфраструктуры. Мы полностью заменили крышу, полностью заменили окна, двери, фасад, полностью обновили и выполнили практически все внутренние работы. И на это было выделено около 10 миллионов гривен. И еще мы поставили медоборудование, 3 прибора. Изменения коснутся не только Дергачевской больницы, обещает глава обладминистрации. Сьогодні відкрили 4 відділення, які будуть оказувати послуги стаціонару. Майже 7 тисяч людей кожного року проходить через ці стіни, через турботливі руки медиків. Тому будемо укріплювати і медичними устаткуваннями. Сьогодні залишили в районі надсучасний ультразвуковий комплекс. Було вручено медичний автомобіль. В цілому по області будемо укріплювати медичну сферу, робити капітальні ремонти в районних лікарнях. В міських лікарнях для того, щоб і пацієнти, і лікарі відчували ці зміни. Піднімати сільську медицину будуть по всій країні. В цьому році на її розвиття виділять 4 мільярда гривень. Зокрема, в Харківській області буде побудовано близько 50-55 нових амбулаторій. Вони будуть наповнені новим медичним обладнанням для того, щоб мешканці Харківщини не їздили в Харків за вторинною там допомогою медичною, якоюсь спеціалізованою. А завдяки тому обладнанню, якою будуть обладнані ці амбулаторії, мешканці могли на місцях, в себе, в рідних містечках, в своїх селищах отримувати якісне медичне забезпечення. В Харківській області в цьому році обновлені лікарні відкриються в 6 районах. Єлена Кагал, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область.